Скажите, есть хто закохався? Ну, може, упав у кохання. Я не ведаю. Ну, коли ви ще не упали, то ведайте. Кожен повинен упасть у кохання. Давайте так, ми з вами зробимо маленьку репетицію. Тому що середині пісні буде вельми важна частка. Хто не буде співати, все одно того 3 години не буде кохання. Так, у нас репетиція. Фарбуємо червоним. Ви запомнили, так? Кожен повинен упасть у кохання. А покуль я ще не упав у кохання, треба шукати.